quickly simply just detected. Some boys. Це собака, хорошо. Прикрай. А то сидить. Ні, це бабушка. Це якийсь руденький такий опудрений. Цікавий. Дікса. Обнюхалися? Пішли. Пішли. Це хіба що якийсь бучкін папа. Ну і бо. А, прикольно. А, прикольно, кишеня. Шмих і пішло. У малої гарний настрій. А ну давай. А ну поганяй, Діксона. Поганяй його, поганяй, поганяй. Поганяй. Поганяй, Різвунчик. Ти сьогодні хороший настрій. Ну? Іди поганяй собаку. Іди поганяй собаку. Іди. Іди. Діксон, що ти з себе діда строїш? Ну, ти десь маленькою побігає, вона ж маленько хорошенька така. Два. Так. Побігай, покажи, як ти бігала. Не хоче. Не бігала сюди. Та не вже. Добре, а вона. А ну, давай. Давай. Позіруй. А ну, попозіруй нам. Доганяй. Диви, тік. Доганяй. Отак. Догнала. Добре люди сказали, як кличуть цю руденьку собачку. Ніколи не вгадаєте. Кличуть її Фріда. Фріда, ти собака. Ну, а ти вона з нами таки сьогодні вже по-дорослому гуляє. Да, вже зайшла на сусідню вуличку. Ну, вона прекрасно знає, як звідсіля втекти додому, коли захочеться. Да, Фрідка? Собачутка. А що тут кажуть дивного? Я думала, ви всі знаєте, як мене кличуть.